Так ось, військові навчання в Києві та області, вони тривають, тренуються підрозділи угруповання сил та засобів оборони столиці. Це розповіли в командуванні сухопутних військ. Відомо, що навчання тривають з залученням особового складу військової техніки озброєння, яке пересувається містом і околицями Києва. Тому військові просять громадян не лякатися і в жодному разі не фотографувати і не повідомляти в соціальних мережах про переміщення техніки та військових. Також нагадаємо, що розпочали тренування оборонці столиці 23 травня. Що за навчання, навіщо, будемо розбиратися. Володимир Фітьо, пресофіцер сухопутних військ Збройних сил України, з нами на зв'язку. Пане Володимире, доброго ранку вам. Вітаємо. Доброго ранку. Пане Володимире, щойно прочитали інформацію про те, що не потрібно лякатися. Я здивувалася напередодні, коли їхала на роботу, на одному з блокпостів до під'їзду до Києва. Вже було менше смуг, які були вільні для проїзду. Їх обмежили, збільшилася кількість військових. Я здивувалася. Розкажіть докладніше, що за навчання, навіщо і яка їхня мета? Ви в дійсності могли бачити певні незручності, які виникають. Ми про це попереджали, тому що протягом 3 днів якраз в Києві та в самій Київській області відбуваються тренування з підрозділами, які входять в угрупування сил та засобів оборони Києва. Відбувається рух техніки, відбувається із залученням особового складу. На півночі Київщини можна було чути вибухи, стрільби. Це відпрацьовувалися практичні дії нашими військовослужбовцями. Також розгорталися додаткові блокпости та здійснювалися різні протидиверсійні заходи. Ось основною метою таких навчань є підтвердження рівня навченості підпорядкованих наших підрозділів, їхньої злагодженості під час реагування на будь-яку зміну поточної ситуації та організації взаємодії між всіма складовими сил оборони. Такі навчання, такі тренування, вони відбуваються постійно, просто їхній масштаб може змінюватися. Це може бути на рівні бригади, відповідно, це не так буде з помітно для наших громадян, а в такому великому масштабі залучення всіх сил засобів оборони Києва. Відповідно, деякі незручності ми бачимо, але ми маємо потерпіти, тому що тільки коли ми знаємо, як ми маємо діяти під час тих чи інших обставин, адекватно реагувати на дії ворога, тільки тоді ми зможемо його відбити ще на кордонах нашої країни. Власне, про це, пане Володимире, я коли читаю, військові просять громадян не хвилюватися. Якщо ти хочеш, щоб людина почала хвилюватися, треба почати розмову зі слів «ти лише не хвилюйся». Пане Володимире, чи є нам за що хвилюватися в питанні захисту столиці? Тренування відбувалося 3 дні. Підрозділи, от сьогодні завершальний день, підрозділи показали свою здатність виконувати поставлені завдання. Столиця підготовлена, столиця захищена, і ворогу тут вже немає чого робити. Це фактично як заспокоєння того, що Київ, а ми не сумнівалися в цьому, він в надійних руках. Чи правильно вас зрозуміли? Так, ну ми не маємо забувати, що Київ це залишається все ж таки основною метою для російського агресора. І не слід нехтувати чи втрачати пильність. Тобто ми постійно пильні, ми постійно вдосконалюємо фортифікаційні споруди, постійно тренуємося, постійно навчаємося. Ось тому... Пане Володимире, але ж не Києвом єдиним, так? Це потрібно створити кілька ліній оборони на підступах до Києва, щоб не сталося так, як в лютому минулого року, коли ворог дуже швидко просунувся до столиці. Всі необхідні заходи, які потрібно вжити, вжиті і вдосконалюються. Я чому перепитую, раптом зараз нас дивляться десь там в Росії, щоб вони розуміли, що так просто, як вони планували, їм підійти до столиці не вдасться. Тому я розумію, що є інформація, якою ви не можете поділитися, але є інформація, про яку ворогу потрібно знати. Хай ворог знає, що ми готові, що ми натреновані, і в випадку чогось далі за лінією державного кордону він просто не зможе прийти. Пане Володимире, а скажіть, будь ласка, ну якщо цю інформацію можна оприлюднювати, з приводу аналогічних навчань в інших великих містах, чи плануються вони,
якщо плануються, можливо, можна сказати, в яких саме? На жаль, я вам можу зараз розповісти тільки про навчання, які відбуваються саме по столиці. По інших навчаннях треба звертатися буде до наших колег. Пане Володимире, дозвольте ще таке питання. Перед тим, як поспілкуватися з вами, ми говорили про гендерне розділення в вагонах, про чоловіків, жінок, які будуть мандрувати в перспективі окремо. А щодо жінок, які зараз так само обороняють столицю? Чи багато їх серед ваших побратимів? Чи багато цих посестер? Жінки та чоловіки беруть абсолютно однакову участь в обороні столиці та в обороні країни загалом. Тому питання, в принципі, захисту держави у нас тут не стоїть. Пане Володимире, дякуємо, не будемо більше вас затримувати. Оберігайте наш спокій і надалі. Нагадаємо глядачам, це був Володимир Фітьо, пресофіцер сухопутних військ Збройних сил України. Зокрема, говорили про навчання, які проходять у Києві, на Київщині. Триватимуть вони протягом 3 днів. Жителів просять не фотографувати переміщення техніки. Це дуже важливо для нашої безпеки.